Мої вітання усім глядачам. Вівторок, 13 травня, і день сьогоднішній був багатий на такі події. Вінниця буде з Європою. Навіщо правому сектору новобранці? Тих, кому до 15, збирають в табори. День Європи у Вінниці 17 травня таки відбудеться, але за скороченою програмою. Відмовлятись взагалі від святкування не стали, лише зменшили кількість майданчиків та час гулянь. Розпочнуться вони о 14-й годині, завершаться о 19-й. Основні дійства розгорнуться на Майдані Незалежності, Європейській площі та самій вулиці Соборній. Її з одного боку прикрасять в українському стилі, а з іншого – в кольори країн Євросоюзу. На сцені біля міської ради вінчани слухатимуть камерну музику у виконанні Тернопільського та Вінницького симфонічних оркестрів. На зміну їм прийдуть фольк-виконавці із Білорусі та Фінляндії. Живих скульптур цьогоріч не буде, та й перекривати громадського транспорту також не стануть, обмежить лише проїзд приватних автівок. Дрес-код цьогорічного святкування – то вишиванки. Щодо безпеки, у цей святковий день, то на в'їзді у місто будуть стояти блокпости. Спокій городянам забезпечуватимуть патрулі міліції та громадських об'єднань. Всі події Євромайдану з листопада 2013 року відбувалися заради одного устремління, заради європейського вибору нашої держави. І, як кажуть, забути цей день, ну, ми фактично не маємо морального права. На Майдані Незалежності буде презентовані інсталяції європейської башти, будинок Хундертвасера, наш інтеркультурний батік. Саме здесь будуть працювати майстер-класи. Також біля водограю Мушля у нас будуть встановлені такі спеціальні дитячі столики, де можна буде взяти перший урок з іноземної мови – англійської, німецької або італійської. Безкоштовно, звичайно. Вікно у Європу майже навстіж. Сьогодні депутати Верховної Ради прийняли остаточні 4 необхідні закони, що дадуть змогу українцям їздити до Євросоюзу без віз. Вони стосуються вдосконалення сфери захисту прав біженців, боротьби з корупцією, діяльності омбудсмена і захисту персональних даних, а також протидії дискримінації в Україні. Таким чином, ми перейшли до другої фази виконання плану дій щодо спрощення візового режиму. Тепер черга за Європою. Якщо там дотримають свого слова, то вже до кінця цього року Україна повністю перейде на безвізовий режим. Це зазначив ВО президента України Олександр Турчинов. А от Угорщина вимагає для угорців автономії на Закарпатті і подвійного громадянства. Про це заявив прем'єр-міністр країни Віктор Орбан. На його думку, угорська громада повинна мати всі права національної спільноти, а також отримати можливість самоврядування. Представник Угорщини в ПАРЄ назвав Україну штучною державою. У свою чергу, Орбан підтримав українську владу в розбудові демократії. Слід зазначити, що в Україні живе, за різними даними, від 160 до 200 тисяч угорців. В інших країнах є значно більші угорські меншини. В Сербії, наприклад, майже 290 тисяч, у Словаччині – близько півмільйона, а от у Румунії – вдвічі більше. Раніше в Міністерстві закордонних справ Угорщини заявили, що Будапешт не буде порушувати територіальну цілісність України і не намагатиметься приєднати до себе Закарпаття. Ну а тим часом вінничани готуються дати відсіч іноземним загарбникам. Нещодавно обласне представництво правого сектору отримало інформацію про те, що начебто росіяни, які живуть в Придністров'ї, висунули ультиматум українській владі. Як не згорне антитерористичну операцію, із Придністров'я заїдуть 400 добровольців для, так би мовити, заспокоєння ситуації. Аби боронитися від можливого вторгнення сепаратистів, правий сектор розширюється. До лав набирають другу сотню бійців. Уже прорахували ймовірні шляхи наступу, добирають людей для захисту кордонів, навіть коли ті патрулюються у посиленому режимі. Якщо є погроза і ультиматум, то відповідно ми, як люди мілітарні, повинні на неї реагувати. Мабуть, багато питань треба задавати зовнішній розвідці держави і штабу територіальної оборони, але ми розуміємо, що якщо є погроза, повинні на неї якось бути якісь адекватні відповіді чи принаймні якісь приготування. Ну, а ми продовжуємо наш випуск, зокрема, далі у випуску про таке. Держреєстраторам урізали повноваження. Долари в банках бери не хочу. Країна може зазвучати голосом вінничанки.
Нотаріуси та державних реєстраторів зрівняли у правах. За новим законом і перші, і другі тепер зможуть надавати громадянам витяги із держреєстру майнових прав. Це має спростити процедуру отримання інформації. Що про це думають самі жертви реформи, про це знає Тетяна Орлова. У державних реєстраторів поменшає роботи. З 8 травня набрали чинності зміни до закону, що визначає, як громадяни України можуть отримати витяг з Державного реєстру нерухомості. Згідно них, довідки, окрім держреєстраторів, мають право видавати ще й нотаріуси. Але з перших же днів в нормативному акті фахівці виявили ряд суперечностей. Цим законом передбачається надання інформації. Інформація надається у формі інформаційної довідки, витягу або виписки. Але з однієї сторони в законі зазначається, що може нотаріус надавати всі три, а з другої сторони другим же абзацом пише, що вони можуть надавати тільки витяги. Вся проблема в тому, що законотворці не узгодили між собою положення про нотаріат та державну реєстрацію речових прав, говорять нотаріуси. До нововведення вони мали право видавати витяг з нього лише у разі, як з майном проводились якісь операції. Тепер просто на вимогу громадян. Питань дуже багато пов'язаних з реєстрацією, яку ми можемо проводити. І стосовно дублікатів документів, яких ми видаємо, і стосовно свідоцтв про придбання майна з прилюдних торгів, і стосовно документів, які були видані до вступу в дію цього закону, і відповідно пов'язаних з реєстрацією, і потім вже пов'язаних з інформацією з цього реєстру. Внесення змін урядовці мотивували розвантаженням держреєстраторів, аби люди не простоювали в чергах до них днями. Вінничани знизують плечима. Таке траплялось, коли реєстраційна служба тільки починала працювати. Я полтора року. Не дуже довго, я вважаю. Кстати, швидко дуже. Я думала, мабуть, довше. Технічно і держреєстратори, і нотаріуси закон виконувати готові, а як оминати його юридичні колізії, будуть радитись. Сподіваються на досвід та узгоджені своїх дій. Вартість послуги – 120 гривень. Її держава визначила сама. Тетяна Орлова, Олександр Малий, телеканал «Віта». Ціну на цукор приборкають. 150 тисяч тонн аграрний фонд продасть за зниженою ціною, аби стабілізувати ринкову вартість. Як запевнив міністр аграрної політики і продовольства Ігор Швайка, запаси дозволяють провести такі маневри. Виручені гроші підуть на закупівлю сухого молока на внутрішньому ринку. Це дасть змогу підтримати закупівельні ціни на молочну сировину в умовах заборони на експорт молочної продукції ряду українських виробників до Росії. Здати долари у банк стане простіше. Національний регулятор з 8 червня вводить нові правила валютно-обмінних операцій. Людина зможе за один день без паспорта продати банку валюти до 150 тисяч гривень. Купити ж не більше, ніж на 15 тисяч гривень на добу. При цьому документи знадобляться, як і раніше. Але з'явився один виняток. Якщо валюту купувати у банку, де відкритий особовий рахунок, паспорт не обов'язковий. Також без документів дозволять міняти одну іноземну валюту на іншу, якщо обсяг операцій не перевищить 150 тисяч гривень. При цьому Нацбанк вимагає застосовувати для операцій не комерційний, а офіційний курс НБУ. Школа «Гудбай», «Здрастуй», літній табір. Цьогоріч у них планує здоровитися майже 5 тисяч школярів. Навчальні заклади нашого міста вже активно готуються їх зустріти. У цьому сезоні планують дивувати школярів більш змістовною та насиченою програмою. Серед новинок, зокрема, загони за інтересами. Стартує оздоровча кампанія 3 червня. Подробиці має Олена Гук. У школі імені Менделєєва пришкільний табір розгорнуть в 10-те. Влітку тут відпочине 180 дітей. Їм віддають 2 поверхи з 4, розповідає директор школи Сергій Загородний. Каже, цей сезон буде гарячішим за інші, адже одночасно з оздоровчою кампанією у школі проходитимуть випускні іспити для 9-класників та ЗНО. В тому, що вчителі впораються, директор не сумнівається. У нас сформовані вже зміни, тому що всі вчителі школи, які будуть працювати у пришкільному таборі, працюють у 2 зміни. І у нас сформоване керівництво цього табору, є начальник табору, є його помічники. І зараз іде набір дітей до загону.
Микола Черній у табір призначений куратором вчителів загону для обдарованих дітей. Такий цього року створили вперше для переможців предметних олімпіад. Це вирішили на педраді за бажанням самих дітей та їхніх батьків. У спецзагоні діти будуть поглиблено вивчати фізику, математику та хімію. Вони будуть зранку, так як всі загони, приходити в табір, а з ними будуть проводити заняття кращі вчителі з цих предметів. Це будуть і розв'язані задач, і додаткові практичні роботи, і плануємо провести, я вже запланував провести ігрові змагання, і типа КВН, і брейн-рин. Загони за інтересами з'являться і в інших пришкільних таборах. Так природничі науки вивчатимуть в технічному ліцеї. Англійська мова у нас залишається, це перша школа і 25-та школа, це спеціалізовані. І буде створено польськомовне середовище в 12-тій школі, це вже традиційно. Також буде працювати літня школа під керівництвом Пасіхова Юрія Якулича. От там, де при міському таборі «Колос» будуть відпочивати 40 дітей. Разом з нашими викладачами вивозиться комп'ютерний клас. І таким чином діти, які напрямок мають фізику, інформатику і математику, от теж саме будуть поглиблювати свої знання і відпочивати. А в цей час кухарі в школах вже складають меню для відпочивальників. За виробництвом 4-ї школи Любов Гайдаш каже, підрахували, в день готуватимуть щонайменше 50 літрів борщу, стільки ж компоту та 18 кілограмів гарніру, а ще 180 булочок. Готуватимуть дітвору тричі на день. Для дітей ми готуємо і перше, і друге блюда, і котлети, і колбаса, і сосиски, і рибні. Все в нас буде, і плов буде, і гарніри будемо міняти. І також будуть у нас компоти, сока дітям. Пришкільні табори Вінниці працюватимуть з 3 по 20 червня. Алгоритм для того, щоб потрапити, залишається той же самий. На місці, в школі, в якій навчається дитина, пишуть заяву, передають її заступнику з навчально-виховної роботи, вона формує відповідні групи і потім передаються всі ці документи в ту чи іншу школу, в якій будуть займатися діти. А тим часом малеча з нетерпінням чекає на літній відпочинок у рідній школі. Він для дітей безкоштовний. За все платить міський бюджет. Цього сезону на пришкільні табори витратять 1,5 мільйона гривень. В них відпочине майже 5 тисяч вінницьких дітей. Я так вже дуже чекаю. Дочекаюся, коли я вже піду в табір. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Знай наших! Вінничанка Ольга Мельник, учасниця проєкту «Голос країни», дійшла до етапу прямі ефіри. Ось уже півроку триває боротьба талантів на одному із центральних телеканалів. Наша Оля – наймолодша учасниця, їй 18 років. Але це не завадило дівчині підкорити суворе журі, а саме Сергія Лазарєва, оскільки вона у його команді. Тепер роль наставників трохи відходить на другий план. Переможця проєкту визначатимуть саме глядачі. Перший прямий ефір вже цієї неділі. Сьогодні вінницька співачка вже вирушила до столиці. На прощання дала ексклюзивне інтерв'ю нашому телеканалу. О, мамо рідна, ти мене не жди. Мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла. Саме з цією піснею вінничанка Ольга Мельник виборола собі місце у завершальному етапі проєкту «Голос країни». 11 травня відбувся остаточний відбір виконавців для прямих ефірів вокального шоу. 18-річна співачка зізнається, це лише крок до перемоги. З того часу, як вперше спробувала себе у талант-шоу, не мала ні дня відпочинку. Найбільш важко, зізнається Ольга, доводиться працювати над мімікою. Я дуже просто емоціональний чоловік і буває, це, звісно, добре, коли... искренний человек. Но у меня бывает такое скошенное лицо, что думаю, боже мой, что, Мельник, это ты? То есть бывают такие ситуации, но вот, ну, для этого и нужно расти дальше. Если есть ошибки, я их вижу, сразу исправляю, то есть это нормально. До виступу на великій сцені Ольгу готуватимуть професійні педагоги з вокалу, продюсери, стилисти та мама. Наталя Мельник доньку підтримувала, починаючи з перших кастингів. Поряд була на всіх зйомках програм. У нее бывает по состоянию физическое здоровье нас немножко подкачивало в какие-то моменты на этих этапах. Боже, вы что, это я бегала вокруг нее? Оля, водичка, Оля, может, таблеточку? Нет, она вот на работе, она забывает уже обо всех своих внутренних, ну там,
и духовных, и физических негораздах, можно так сказать. Но она занимается только работой. Вот это, что говорится, артист, наверное, точно уже она. Після першого прямого ефіру з 16 учасників залишиться лише половина. Хто піде далі, визначатимуть тренери та глядачі. Увидите меня 18 мая в прямых эфирах. И это будет... И я хотела бы очень, чтобы вы, зрители, голосовали за меня. Вадим Кататух, Олександр Малий, телеканал «Віта». Ну що ж, ми бажаємо Оліці нашій успіху. І з новинами на сьогодні у мене все. Більш розгорнуто про події міста шукайте на сайті. Адреса зараз на ваших екранах. І варто пам'ятати, Віта – то живий телеканал нашого міста щодня. У прямому ефірі о 19-й говоримо лише про актуальне. Наприклад, вже за мить про погоду. Завтра у Вінниці синоптики прогнозують мінливу хмарність. Вранці без опадів, під вечір можливий короткочасний дощ. Вітер південно-східний 5-7 метрів за секунду. Нічна температура повітря 7-13, тепла, в день 14-17.